Хмельницькі освітяни вже готуються до нового навчального року. Особливу увагу приділяють початковій школі. Держстандарт вносить у програму наймолодших учнів суттєві корективи. Вже з 1 вересня вони не отримуватимуть оцінок на уроках фізкультури та не здаватимуть спортивні нормативи. Займатимуться лише рухливими іграми і вправами для дихання. Англійська мова також стане обов'язковим предметом. Додасться і абсолютно нова для молодших школярів дисципліна. В галузі технології з 2 класу, тобто це вже буде з 1 вересня 2013 року, діти будуть вивчати такий предмет новий для них, як сходинки до інформатики. Тобто інформаційно-комунікаційні технології на тому рівні, який необхідний для початкової школи, запроваджуються в початковій школі. Для навчання малечі роботі за комп'ютером поповнювати вчительський колектив не доведеться, впевнений директор 26-ї школи Віталій Козаченко. Каже, кожен педагог може в будь-який момент перекваліфікуватись в інформатика, а от облаштування технічного кабінету потребує особливого підходу. До цих комп'ютерів мають бути зовсім інші вимоги. На мій погляд, як батька, не як директора школи, в першу чергу як батька, там потрібно особливі меблі. Особливе розташування, особливий режим роботи, особливий захист, особлива безпека для маленьких діток для роботи в таких класах. Якщо матеріально ми будемо до цього готові, то методично і науково-методично в будь-який момент. Вчитель початкової школи Галина Поволоцька майже 20 років працює з молодшими школярами. Переконана, таке нововведення може принести дітям користь, але лише у випадку дотримання певних вимог. Це все культура спілкування з комп'ютером, яка виховується в сім'ї, і якщо батьки з розумінням підходять, тому що в більшість часу вони проводять за комп'ютером не в школі, і ці 45 хвилин – це не так багато, а вдома. Якщо батьки з розумінням підходять, то вони обмежують, тому що воно не тільки на поставу, а й на психіку дітей впливає. Якщо обмежити, то тоді воно на користь. 9-річна Оля знає лише ази роботи з комп'ютером та прагне навчитись більшого. Вдома за розумним приладом працює її батько. Дівчинка лише спостерігає за його операціями. Я хотіла би працювати за комп'ютером, але в обмеженому часі. А чому? Тому що якщо працюєш на комп'ютері більше 2 годин, то це вже вредно. А якщо менше одного, то це полезно. Дітвора радіє, що в шкільній програмі з'явиться такий предмет, як сходинка до інформатики. Попри свій юний вік, школярі вже впевнені, вільне володіння комп'ютером згодиться їм в подальшому житті та навчанні. На рівні області стверджують, технічно до новацій готові. Майже у кожному загальноосвітньому закладі обладнані комп'ютерні класи. У разі потреби створять і додаткові за межами шкіл.